Кантувати величезні автопокришки, носити валізи по 100 злишком кілограмів кожна, тягати важке коромисло та піднімати металеву колоду. Такі випробування вже 18 серпня очікують на українських богатирів. У Рівному вперше пройде чемпіонат України із стронгмену серед силачів-аматорів. Участь у ньому візьмуть понад 50 спортсменів. Більшість із них – із Західної України. Західний регіон випереджає по темпах розвитку стронгмену. Тому західний регіон буде представлений взагалі повноцінно. Десь близько 20 спортсменів приїде з Франківщини, Тернопільщини, Львівщини, пару спортсменів з Волині, Чернівці. За титул найсильнішого вперше будуть змагатися і двійко рівненських богатирів. Олександр Нестерук розповідає, незважаючи на те, що стронгмен у Рівному лише набирає обертів, втім є досить перспективним видом спорту. Буквально в тому році було тільки міністерство зареєстровано федерація стронгменів, і я думаю, з часом вона буде розвиватися і в нашому місті, тому що у нас дуже є хороші перспективні хлопці, які можуть виступати на теренах України, де в цілому по Європі захищати інтереси міста Рівного і Рівненської області. Нині у поті чола готується до чемпіонату України і Олександр Леошик. Бідкається, на підготовку бракує часу. Дали лише 18 днів на саму підготовку, тобто попередили лише за 18 днів. Але до того, якщо і бодібілдингом займаюся вже 5 років, то фізична підготовка вже є. Поради, як правильно тренуватися, аби бути дужим та здоровим, дав рівненським спортсменам і сам Василь Вірастюк. Які найголовніші помилки роблять новачки або люди, які приходять в зал? Лягають на лавку. От ви всі бачили, як я лежав на лавці, як вже говорив Сергій. Робив такий прогин, тобто міст, спина в напрузі, груди в напрузі. От. А найголовніша помилка, яку роблять, це лягають фактично плоскою спиною на лавку, все тіло розслаблене і намагаються жати тільки одними руками. Не полінився Василь Вірастюк продемонструвати рівнянам і свою богатирську силу. 200-кілограмова штанга для нього – ніби пір'їнка. Не оминули українські богатирі своєю увагою і рівненських красунь. Сергій Конюшок спеціально для дівчат провів майстер-клас, як завжди тримати своє тіло у тонусі. Віддаємо назад, якомога нижче тягнемося і виправляємося на одній низі. Знову ж таки, для утримання балансу тіла ми вже на служному м'язі. І коли виконуємо вправу, додатково створюються м'язи в голову. Таким чином повністю пророблюємо м'яз. Тривав майстер-клас від українських богатирів близько години. Опісля усі охочі мали змогу сфотографуватися із видатними силачами та отримати автограф на пам'ять. Юлія Бублей, Вадим Дроздюк, випуск новин.